Це вулиця Богдана Хмельницького. Ще влітку виділили кошти на ремонт ділянки дороги від 96-го будинку до мосту. Усі роботи до кінця серпня вже були виконані. На протязі 2,5 місяців рахівчани активно користуються цією дорогою, дякують міській раді за цю дорогу. Робота виконана якісно, робота виконана у повному обсязі. Дорога надважлива, дорога, яка веде до садочку, який ми цього року здаємо в експлуатацію. Дорога веде до центрального кладовища, дорогу, яку користуються тисячі мешканців міста Рахове. Однак у такій, здавалося б, добрій справі вдалося знайти негатив. Рахівський прокурор Листовичак, за словами міського голови, звинуватив міську владу у привласненні державних коштів. Прокурор Рахівської прокуратури Листовичак зазначив в інформації, яку подав до суду, що даний об'єм робіт виконаний не був і кошти в розмірі 470 тисяч гривень міська рада вкрала. Клопотання прокуратури вмотивоване тим, що 1 листопада Рахівський міський голова та підрядник уклали договір на більше ніж 600 тисяч гривень для ремонту зазначеної ділянки дороги. Однак на той час потреби в виконанні ремонтних робіт нібито не було. Віктор Медвідь каже, оновити цю ділянку ще влітку підрядник погодився у борг. На сьогоднішній день загальна кошторисна вартість капітального ремонту по вулиці Богдана Хмельницького – 675 тисяч гривень. 469 тисяч підрядник отримав кошти в листопаді місяці за капітальний ремонт дороги. Такий судовий позов обурив увесь депутатський корпус. Міські обранці зібралися, аби довести, що слова прокурора – наклеп і не більше. Пішли зміни. Ну, значить, є люди, яким це не подобається, але оскільки ми одна команда, і у нас немає, що є міський голова, є депутати. Ми одна команда і будемо стояти один за одного до кінця. Тоді дороги в нас не було, вона була розбита, була каміниста дуже, було ховсько йти, може було ноги вивернути. А тепер гарно зробили, і асфальт дуже файний. Дорога була до сих пір дуже погана. Я кожного ранку веду внука в садочок, то була дуже проблема. А тепер дуже чудова вулиця. Ми кожен день наблюдали, як проходили роботи по цій вулиці. І дуже люди працювали, не дивлячись на погоду. До того ж, як каже Віктор Медвідь, поведінку прокурора можна пояснити. Хочу зазначити, що майже 3 неділі тому ми звільнили батька цього прокурора із посади директора комунального підприємства. На думку більшості депутатського корпусу, дана людина неефективно виконувала свою роботу, він був звільнений з цієї посади. Ну, а це, я так рахую, що це є помста міському голові і міській раді за дане розпорядження. Міські депутати переконують, упереджене ставлення прокурора ні в якому разі не має ставати на заваді роботі, яка тільки на користь жителям та гостям Рахова.